це дуже важлива частина. На оглядовому майданчику, що у парку Шевченка, тепер є міні-скульптура, присвячена печиву Дніпро. Вже більше як півстоліття це популярний смаколик, відомий в усій Україні, а його рецепт розробила кондитерка з Дніпра. Її донька сьогодні і відкрила арт-об'єкт у вигляді легендарного смаколика. У 67-му році, коли було дуже багато цукрового печива, вже ніхто його не їв, треба було щось вигадати нове. А треба було, щоб його робили не ручним засобом, а треба було, щоб робили на машині. Тому мама вигадала такий процент жирності і цукру, щоб воно пішло як цукрове, але у нього був вкус здобного печива. Оце такий секрет. Утім, не лише ласощами славиться Дніпро, а й своїми університетами. Наші вищі щороку випускають фахівців у різних галузях, а ті вже уславлюють місто в усьому світі. Студентська заліковка у вигляді міні-скульптури від сьогодні красується біля центрального входу до університету митної справи та фінансів. Я вірю в те, що студенти зможуть перед своїми іспитами, перед заліками та сесіями приходити сюди, заряджатися атмосферою та силою нашого міста, і їм будь-який іспит, навіть найскладніший, вдасться з легкістю. Ще одна локація у Дніпрі, яку прикрасили арт-об'єктом – Катеринославський бульвар. Там з'явився мініатюрний бронзовий трамвайчик. Саме такий, кажуть, курсував містом наприкінці 19 століття і возив городян до міської думи. Уже в 1906 году существовал маршрут, который следовал от Брянского завода, нынче это Днепропетровский металлургический завод, более известный как завод имени Петровского, до городской думы. То есть непосредственно он двигался по улице Святослава Хороброва. Усі бронзові міні-скульптури, які сьогодні встановили на вулицях Дніпра, розміром не більше 15 сантиметрів. Їх створили українські митці з Харкова, Львова, Кам'янського. Поряд з кожним арт-об'єктом є табличка з QR-кодом. За допомогою нього можна дізнатися більше інформації про об'єкт. Загалом на втілення проєкта «Відчуй Дніпро» з міського бюджету виділили 200 тисяч гривень. Сьому скульптуру присвятили дніпровським фанатам. Вже сьогодні ми відкрили 4 міні-скульптурки проєкту «Відчуй Дніпро». Це вже є в нас і додаток до марафону з Дніпра, диригент Дніпра і міст Олександрополя. Це вже взагалі у нас 7 міні-скульптур у Дніпрі вже є. Вже готують до встановлення 8-му скульптуру. Яка вона та де розташується, не кажуть. Щоб був сюрприз для мешканців Дніпра. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».